представляет Полтавскую область. Пеленюк Жан! Жан Пеленюк, друзі! Родзинка вечора, Жан Пеленюк. Це зірка світової боротьби, це майстер найвищого гатунку. І він приїхав до Львова, неодноразовий чемпіон Європи, чемпіон світу, олімпійський чемпіон і народний депутат України за сумісництвом, який сняв костюм, сняв краватку і вийшов, приїхав до Львова підтримати борців і перевірити власні сили. Жан Пеленюк справді продемонстрував надзвичайно видовищну боротьбу на цих змаганнях у Львові. Впевнено пройшов всіх своїх суперників. Спочатку була і його суперник, я про це зараз потім скажу в процесі, якщо, звісно, буде час, його суперник Дмитро Кіяшок. Жан Пеленюк представляє, виступає за Полтавську область. Президент Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов також є в залі. І його суперник Дмитро Кіяшок, борець з Донеччини, з Волновахи, чемпіон світу серед кадетів, неодноразовий чемпіон України в різних вікових групах, переможець міжнародних турнірів. Він починав свій шлях під керівництвом світлої пам'яті Андрія Юрійовича Суровягіна. Ну, а сьогодні тренується Дмитро Кіяшок під керівництвом Віктора Вікторовича Лозового, заслуженого тренера України, який йому і секундує. Зараз якась зупинка, я не зовсім розумію, чому. Ми зараз ще раз хочеться подякувати Жану Пеленюку за ту яскраву боротьбу. Ми, Жан Пеленюк справді не тільки спортсмен, прекрасний спортсмен, а й політик, публічна особа, борець греко-римського стилю, багаторазовий чемпіон Європи та світу, призер, чемпіон Олімпійських ігор в Токіо, віце-чемпіон, срібний призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, срібний призер Європейських ігор. Дуже талановитий, дуже чутливий спортсмен. Скільки вже, який шлях він непростий пройшов. І він справді все відчуває, все бачить. Інколи дивуєшся, як він відчуває моменти в кожній ситуації. В залежності від того, що вимагають обставини, Жан може знайти правильне рішення і здобути перемогу. Це унікальний дар, але за цим фасадом стоїть колосальна праця, тому що Жан працює дуже, дуже наполегливо і серйозно тренується. Іде вперед, просмикує. Пеленюк, звісно, суддя міжнародної категорії Олег Сапчук, працює арбітром цієї зустрічі, керівник килиму Олександр Заєць. Першим бал здобуває Кіяшок. Дмитро Кіяшок, який сьогодні представляє Київську область, тренується в Білій Церкві, бере захват, пробився до фіналу. Я насправді дуже радий за Дмитра Кіяшка і за Олександра Грушина, його земляка і друга, з яким вони тренуються разом. І Сергій Грушин, який також боровся сьогодні у Львові протягом цих двох днів. Слід сказати, що Дмитро Кіяшок надзвичайно сильний, талановитий спортсмен. І дуже би справді хотілося, щоб він пробився до найвищого дивізіону чоловічого з греко-римської боротьби, тому що дуже складно борцям пройти ці етапи. Спочатку він відмінно боровся на кадетському рівні, був чемпіоном світу серед кадетів Кіяшок. Тобто це дуже обдарований був юнак. Я пам'ятаю його ще з того віку. Ми познайомилися років 8 тому. Сьогодні він вже проходить юніорський рівень і вже змагається якраз на
дорослому чемпіонаті. Звісно, непросто. Вже під час зборів в Олімпійському центрі вони тренувалися тренувалися разом під час спільних зборів, тому знають один одного. Так як Жан відчуває ситуацію, як він рухається, просто розумієте, це приємно спостерігати, тому що це така магія, яка зачаровує. Він відчуває простір, він дивиться, він знає, куди потрібно, як потрібно змінити тиск, як потрібно провалити спортсмена, як змінити кут дії. Жан Беленюк справді, подивіться, як легко просмикує, але встигає зреагувати Кіяшок. Тобто справді займався народними танцями Жан, і справді він довго шукав себе, але саме знайшов себе в боротьбі. І це той вид спорту, де Беленюк себе вповні реалізував. Справді красивий вид, і дійсно Беленюк просто майстер екстракласа. Приємно це бачити. Дмитро Кіяшок відмінно відпрацював. Рахунок, бачимо, спокійний, немає ніяких особливих прийомів. Звісно, нам би хотілося побачити атаки, але, знаєте, дуже далекоглядний спортсмен Беленюк. Він намагається зараз не афішувати всі свої можливості і здібності показувати, хоча, звісно, публіка чекає саме цього. Але Жан працює дуже помірковано, розуміючи, що його боротьбу, його пильно вивчають. Він робить якісь речі, можливо, навіть чогось не доробляє. От я зараз дивлюсь на повторі, що цілком можливо він міг з'єднатися, трішки пришвидшитися, взяти захват ззаду. Він цього не робить. Він просто, наче, знаєте, окреслює варіант цього поєдинку, ніби для себе робить такі нотатки, накидає в підсвідомості, але не робить, не завершує дій. Ну навіщо? Він розуміє, що він сильнішим є. І тому він не намагається зараз продемонструвати таку безапеляційну свою перевагу, хоча безумовно, морально він почуває себе лідером. І це правда. Але Дмитро Кіяшок теж старається, теж от Жан забиває руку знизу, контролює дії Кіяшка. Ще раз хочеться подякувати Асоціації спортивної боротьби України. Подивіться, за організацію цього грандіозного свята. Ну все зроблено на рівні. Помост, оформлення, ілюмінація, зйомка, все чудово. І ми приємно бачити боротьбу найсильніших борців світу тут, у Львові, на цьому мега-заході спорту. Дякуємо Асоціації спортивної боротьби України, дякуємо Міністерству спорту, дякуємо Вадиму Гуцайту, який вчора був учасником урочистого відкриття наших змагань, дякуємо президенту Юрію Копитку, віце-президенту, народному депутату Едуарду Прощуку, який, здається, є в цьому залі, президенту Федерації греко-римської боротьби Олегу Сазонову, який також дивиться боротьбу тут. І вам, дорогі глядачі, ми також дякуємо за підтримку, тому що не всі приїхали до Львова, багато хто зумів приїхати. Накат легко проходить, проти Жана складно встояти в партері, це майже неможливо. Я ще раз кажу, що він катив Олександра Чернецького, який сьогодні здобув звання чемпіона у важкій вазі. Спеціально Жан просив, щоб Олександр стояв, і уявіть, 130 кілограмів, і у Жана 87, і Жан брав захват, охопити корпус Чернецького було складно, але Жан проводив цей накат, і Олександр, який має величезну силу і перевагу у вазі, все-таки не міг вистояти, не міг стримати. Тобто вже Ленька шалена сила, і він цю техніку відпрацював до такої вже, як то кажуть, філігранної майстерності, що складно стояти. 7-1, перевага, спокійно, крок за кроком, Жан Беленюк впевнено перемагає. Ще слід сказати про те, що поступився в півфіналі Ярослав Фільчаков Жану Беленюку, Андрій Антонюк поступився в півфіналі Дмитру Кіяшку. Хочеться взагалі подякувати нашим всім спортсменам, всім учасникам цих змагань, хто приїхали до Львова. І подякувати Жану Беленюку за його професіоналізм, за його майстерність. Справді красиво, чітко працює. Подивіться, як бездоганно, легка, чиста технічна перемога. За 58 секунд до фінального свистка Жан Беленюк легко перемагає і здобуває звання чемпіона Кубку України з греко-римської боротьби. Вітаємо Жана Беленюка. Жан Беленюк справді робить все дуже професійно, дуже все легко. Вітає суддів, дякує суддям. Завжди Жан розуміє, що він на нього зважають увагу. Він дякує всім, хто є в цьому залі. Жан Беленюк стає чемпіоном Кубку України з греко-римської боротьби. Дітки відразу підбігають до чемпіона, роблять з ним спільне селфі. Жан Беленюк – публічна особа, він є популярною людиною. Справді діти будуть зараз просити автографи. І,
І це також треба робити. Це просто необхідно робити. Денис Биков. Фінал у вазі до 79 кілограмів.